Вітаю! В ефірі випуск новин, у студії Яна Стойкова. У Томаківському районі чоловік стріляв у 13-річного школяра із пневматичної зброї. Повідомлення до поліції надійшло 11 квітня близько 2-ї ночі. Хлопця доправили до лікарні, куля поранила скроню. Про це розповіла речниця Нацполіції в області Ганна Старчевська. За її словами, хлопець ввечері 9 квітня прийшов на тракторну бригаду. До нього стався конфлікт із працівником бригади. Чоловіка затримали, йому загрожує ув'язнення від 5 до 8 років. Хлопця доправили до обласної дитячої клінічної лікарні з кульовим пораненням лівої скроні. Його прооперували. Вчора було проведено хірургічне втручання, видалені фрагменти кістки і ранячого об'єкта. Це була свинцева куля, випущена із пневматичної зброї. Також видалена внутрішньочерепна гематома. І також видалена внутрішньомозкова гематома. За словами матері, причиною конфлікту став телефон. Вони десь зустрілись, пересіклися з моїм вітю біля магазину. Він каже, да, я подивлюся твій телефон, забрав, дитина ж не може, да, з мужиком битися. І все. І він побіг за ним. Він йому телефон цей не віддав. Прийшов додому, розплакався. Тут папа, давай Вітя підемо заберемо. Папа пішов туди, почав з ним розбиратися. Це і в ітогі витягнув травмати дитину два рази. За словами речниці Нацполіції в області Ганни Старчевської, чоловіка затримали та оголосили про підозру. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі за умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Близько 2 години ночі до поліції надійшов виклик, що хлопцю 13 років влучили з пневматичної зброї у голову. Та він до лікарні доставлений з відкритою черепно-мозковою травмою. Так, під час перевірки цієї інформації було встановлено, що цю травму він отримав в одному з селищ Томаківського району під час конфлікту на тракторному підприємстві. Сторож помітив, як він щось шукає у речах чужих, таким чином вирішив хлопця або наказати, або спугнути. І вистрелив йому у голову. Вікторія Устатенко говорить, що син її не пам'ятає. Ніяк, він себе ніяк не чувствує. Якби сказати, хорошо, ніяк. От сидить, да, я його кормлю, їсти він почти не їсть, водичку пить, видно ж в нього процес цей же іде воспалительний. І він каже мені, хто ти така? Я кажу, я твоя мама. Кажу, у нас є ще братик Толя, у нас є бабушка. Він каже, хто це такий? Лікарі планують провести другу операцію, аби дістати кулю з потиличної частини черепа. Я думаю, що неврологічний дефіцит минеться і основні функції у нього відновляться, хоча наслідки, звісно, можуть бути. Травма важка, куля пройшла доволі глибоко у мозок, пошкодила багато мозкових структур і які будуть у майбутньому наслідки, важко передбачити. Сложно предсказати. Богдан Дзвоник, Катерина Дегтярьова, Олександр Шалдибін. Новини 51-го. У Кривому Розі провели акцію «Озеленимо рідне Криворіжжя». Журналісти, громадські діячі та містяни висадили дерева у сквері імені Кузьми Скрябіна, розташованому біля Палацу молоді та студентів. Подробиці у наступному сюжеті. Акція «Озеленимо рідне Криворіжжя» стартувала у сквері імені Кузьми Скрябіна, розташованому біля Палацу молоді та студентів. Саме тут давав свій останній концерт співак. Цьогоріч відібрали для скверу 30 саджанців липи. Сквер Скрябіна заснований кілька років тому, одразу після його загибелі, і він тут залишається назавжди живим, тому що ми кожного року саджаємо тут дерева, липи, берізки. Журналісти міста всі підтримують. Нема такого засобу масової інформації, щоб не підтримував цю чудову акцію. Брати участь у акції сьогоднішній нам з одного боку почесно і приємно, адже, мабуть, не знайдеться людей ні молодшого, ні старшого віку, які не знають пісні Скрябіна Кузьми, і прибрати в сквер, який носить його ім'я, посадити дерево, поливати його, виростити. Я вважаю, що це, мабуть, кращий пам'ятник. Поряд з тим, що люди співають його пісні, знають, захоплюються ними. Журналістів підтримали студенти Криворізького національного університету. Я вперше беру участь у такій акції. Так як я живу в цьому місті і у нас з екологією є деякі проблеми, то я вважаю, що це навіть і корисно, і цікаво прийняти участь у
посадки дерев молодих. Це дуже приємно, коли ти бачиш, як дерева, які ти сам посадив, щороку виростають. Тому я думаю, що як буде змога, то буду доглядати за цими деревами. Для мене це також важливо прийняти участь у такій акції, зробити щось добре для свого рідного міста, кожний рік проходити і дивитись, як твоя праця не була марною. Продовжили акцію на вулиці Шевченка і в сквері Саксаганській, де прибрали сміття. Дана Олійникова, Микола Домашов. Новини 51-го. До зустрічі у наступних ефірах.